Ми підписали угоду, ми заплатили гроші, ми викупили. У нас зараз є ще офіційний бренд Буковина, логотип. І я дуже хочу, щоб ви для себе зрозуміли і донесли, що Прометей не має ніякого відношення. Це дві різні дитини. Одна дитина – це волейбол, баскетбол, і зовсім друга дитина – це футбол.